Всім привіт! Вітаю вас на каналі хендмейд майстерні Наталі. З вами Ваня і Наташа мама. Сьогодні хочу зробити ось таку заколочку на тік-таку для дівчаток. Ширина нашої заколочки, вірніше довжина чи ширина 6,5 см. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал и звоночек, чтобы не пропустить новое видео. Бантик в мене з репсової стрічки з малюнком і з додаванням мережева. Нам потрібен відрізок 2,5 на 27,5 см. Бантик буде у нас суцільного відрізка репсової стрічки і ширина мережева 4 см. Так само на 27,5. Да, на 27 вот сюда. Вот сюда доходит, вот сюда. На 27,5 см. Да.
Кому сподобався мій майстер-клас, ставте лайки. Підписуйтесь на наш канал і дзвіночок. Нове відео. Всім па-па. Пока-пока.